Для мене Жанна є прикладом людини, яку не перемогли проблеми. Вона є прикладом людини, яка просто живе окремо, а проблеми вирішує окремо. І тому в неї не проблемне життя. Я просто зранку йшла на роботу і так раділа, що вже скоро літочко, буде сонячно, тепло. І прийшла на роботу, ну, звичайнісінький робочий день, але я побачила там керівництво. Нас зібрали, ну, думаю, якесь там чергове п'ятиминутка, політінформація, як то любили в ті часи. Але замполіта, такий у нас був Сім'ян Аронович, він сказав, що, ви знаєте, у нас у державі трапилось таке ЧП, дуже серйозне, от тому... Це ще ніхто не знає, не розголошує, але оскільки ви військові установи працюєте, то ми вам можемо сказати, і ви можете прийняти участь у тому, щоб не було дуже трагічних наслідків тої ситуації, яка трапилась. Хто хоче добровольцем поїхати захищати батьківщину? Я зразу сказала, то я. Значить, і сказали, тоді їдьте додому, беріть документи, там паспорт, те, що це буде командіровка от, в Чорнобиль. Бо там трапилася аварія на ЧАЕС. Я не могла уявити, які то серйозні будуть наслідки, але я розуміла, що то там в будь-яку хвилинку мене може не бути вже. Це таке, десь в якихось фентезі можна було дивитися, читати, уявити, знаєте, ну своїми очами побачити. Тобто, знаєте, ну як військове містечко, такі, знаєте, п'ятиэтажечки будівлі, дитячий майданчик, але діток нема, життя нема. Двері так відкриті, заходь, виходь. Нас забрали на обслуговування державної комісії, яка мала приїхати і досліджувати цю аварію, наслідки. Але комісії на тому місці не було зовсім. Було тільки декілька, знаєте, люди в респіраторах, у всіх білих одягах, і військові також в респіраторах. А ми, от в тому, як ми приїхали, в тому ми працювали, не тільки з собою там взяли, як кухаром працювали, там халатик, там фартушок, біленьке все таке, знаєте, там, от. В тому я там була 5 днів, в тому я 3 травня їхала до Києва. Місяць десь пройшов, то був червень місяць, і мені на роботі стало зле. Ну, перед цим ще якісь там дні боліло, там, знаєте, всередині все такі якісь утиски, якось так дуже мені було зле. Але думаю, та прийде, це щось таке, це не я, такого не може бути. От, але вже так мені стало зле, і я приїхала додому, вже я єлі дочекалася, щоб швидка приїхала вже дома. Мене забрали в 12-ту лікарню, і лікарі, правда, не знали, що робити. Ну, думали, може сильний такий, знаєте, приступ апендікса, щось таке, вони досліджують. Ні. От, нічого такого не було, але такі болі, що вони мені ставили крапельниці, щоб зняти боль, спазмолітики, а боль не забиралася. То я там десь 2 тижні лежала, і вони просто руками розводили, не знали, що робити. От, то виписали мене по місцю проживання. І так сказати, що біль та пройшла, що все, ні. Стало мені, знаєте, наче я втратила свою ідентифікацію. Тобто я не можу бути такою, яка я, енергійна, знаєте, працювати не можу. Навіть такі от речі, що от просто вдохнути повітря на повні груди, я не можу, воно зразу мене все починає боліти. Можу сказати, знаєте, навіть от коли я з Чорнобиля їхала до Києва, от я так свідомо собі думаю, от є емоція радості, а є емоція біль, туга якась, печаль. А є яка різниця між тим? А я не відчувала. От воно все рівно в мене було, розумієте? Я думала, знаєте, отой біль душі, втрата друзів, там, розчарування, знаєте, те все. Та депресія, вона може вирівнятися, залікуватися тим, що в мене буде моя сім'я, дитинка народиться. Але не так сталося, як гадалось. Вже у січні 92-го року мені так само стало зле, знову ж таки, на роботі. І приїхала додому, вже з дому швидка забрала мене. І на збереження почалася кровотеча, і щоб зберігати дитину, мене поклали в лікарню. Але вже настав такий час, що нічого не допомагало, дитину врятувати неможливо було. Уже просто зберігали моє життя. Мені хотілося волати, кричати, казати людям, а нащо ви зберігаєте моє життя? Навіщо воно? Я не хотіла жити. Мене нічого не тримало в цьому житті.
От. І так, після 92-го року, після втрати дитини, воно все поглиблювалося, розпалася сім'я. То, знаєте, нібито всі кола пекельні я проходила на землі. Не хотілося жити, алкоголь, і, ну, багато всякого. Знаєте, розпач, біль, втрати. Все руйнувалося, все просто йшло на повний розлад, на повний крах до смерті, скажімо так, емоційної, фізичної. До церкви мене запросили люди, які вже давно були віруючі. Сказали, що є церква спасіння, і що там дуже потужна молитва за зцілення, що такі бувають особливі якісь богослужіння, от вони не кожної неділі, і от тобі обов'язково треба поїхати. Я прийшла зранку з тим болем, але я мужньо вже уколи не робила, ну я розуміла, що організм уже не витримував, знаєте, тих препаратів, всього. І було слово, проповідь, тоді молитва була. І сказали в кінці, може хтось відчув щось, що біль якийсь пішов, чи ще щось, якісь відчуття нові. І тут без уколів, без нічого, і в мене той біль пройшов. Я можу просто розправити, можу підняти руки. То було таке чудо для мене, я зрозуміла, що церква спасіння – це мій дім. А я шукала зцілення. Але Бог дав набагато більше, ніж зцілення. Він воскресив моє життя, дав мені наснагу до життя. Ти зайнятий справжнім, тим, що несе життя. І знаєте, воно, звісно, виходить, наче смерть і відступає. Тут вона тримає тебе, а тут ти йдеш і тягнешся за життям. Коли я шукала смерті, то вона і вже, знаєте, свої щупальця запустила на все моє життя. А тут я стала навертатися до життя, і от те все зле почало відступати. Я думаю, що свідоцтво Жанини, саме Жанини, це свідоцтво про те, що Ісус Христос є життя. От Він дає життя людині на кожен день. Якщо вона в неї вірить, якщо вона з Богом живе, то Господь підкріпляє її кожного дня і завжди дає їй сили на цей день. Оце я саме про Жану. Є люди, які отримують чудо от, зцілення чи звільнення от, зразу. Є, які протягом якогось часу. А Жанна, вона, знаєте, бере у Бога цю силу на кожен день, і вона живе з ним кожен день, і Господь от, дає їй і радість, і мир, і міцність саме на той день. Моє побажання людям – спробуйте. Як, знаєте, от приготувати, накрити гарний стіл, знаєте, і ти близький людині, ти кажеш, ну оце скуштуй, а це таке, я тебе дуже прошу, ну скуштуй. Отак от мені хочеться всім людям казати, будь ласочка, от скуштуйте, спробуйте жити з Господом, ви побачите, яке воно справжнє життя, що таке щастя.